Я, Ростислав, Я, Ростислав, беру собі тебе, Соломію за дружину, Соломію за дружину, і обіцяю тобі любов, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті. і не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені Боже, В цьому допоможи мені Боже, в Тройці святі єдині, в Тройці святі і єдині всі святі. і всі святі. Я, Соломія, Я, Соломія, беру собі тебе, беру собі тебе, Ростислава за чоловіка, Ростислава за чоловіка, і обіцяю тобі любов, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті. і не залишу тебе аж до В смерті. цьому допоможи мені Боже, В цьому допоможи мені Боже, в Тройці святі єдині, в Тройці святі і єдині всі святі. і всі святі. Те, що Бог з'єднав людину, нехай не розлучає, я недостойний слуга Божий. Єднаючи вас у святе подружжя владою церкви святої православної, благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.